Волонтерка, викладачка, редакторка новин 9 каналу. Поетеса Наталія Гейман видала першу поетичну збірку «Лінія світла». Частково народжувалась на наших очах, тому вважаємо і себе причетними до цього свята творчості. В останній день зими Наталя презентувала свою книгу і під гучні оплески публіки пообіцяла, що буде і друга. Я завжди слідкую за Наташиною творчістю і дуже часто буває так, що якийсь вірш в неї новий з'являється в мережі, а я її пишу. Це що, про мене? Ну, тобто, от якось відгукується дуже багато. Вічні теми, які вона піднімає, вона якби говорить це від себе, від серця, і це по-сучасному, і це якби чіпляє, тому що ми з нею, власне, останні 7 років проїхали багато кілометрів сходу нашої країни, там, де війна триває, і багато що бачачи, Наталія переосмислює наші якісь розмови з нею, от вона переосмислює і римує. Це от, ну, дуже гарно, дуже класно. Вона скромна, вона несмілива, але от в цих віршах от вона відкривається, але так само не нагла, не нав'язливо, а ну, дуже-дуже от воно, але з іншого боку воно дуже торкається. Нехай горить, тільки в істинну правду повірю я в ту останню щасливу мить. Не ридай, жаліти не треба, всі дороги ведуть на початок. Прах у землю, душа до неба, а між цим затяжний стрибок. Заспівай краще многоє літа тим, хто вірить у завтрашній день. Нам відміряно стільки прожити, скільки зможемо співати пісень. Навіть ми не можемо пригадати, коли і при яких обставинах ми познайомилися, але це було тоді. Я навіть не знала, що вона пише, що вона творча людина. Ми всі були просто волонтерами з різних сфер життя. Бо мені цікаво, що в мене є така от знайома, яка не тільки добра людина, хороший волонтер, але ще й творча людина, тому що ну, от сьогодні мій син прийшов на перший раз на таку зустріч, він ніколи не був на презентації книжок, і мені важливо, щоб він бачив оцю атмосферу творчих людей, тому що приходять на такі вечори люди, які цікавляться поезією. Це книжка подруги моєї мами. Она нам дала специально как подарок. Подписала для тебя? Да, да. Вот для всех сейчас. Для всех. Близькі люди, друзі, батьки, колеги по роботі, всі, хто поруч і хто говорить, ти можеш, давай. І я можу і даю. В презентаціях найскладніша сама презентація. Вийти і розповісти про себе, сказати, вау, яка я, от дивіться, як класно я зробила книжку. У нас дійсно є дуже багато хороших, цікавих авторів, яким є що сказати, яким є що показати. І це була така, навіть не батл, не змагання, да, це була би презентація себе там, щоденно. Те, як Наталя пише, воно незвично, воно нове. Ну, я не дуже в поезії розбираюся, але я такого ще не читав.
Я тобі напишу. Ну, від Наталі для мене це була підтримка, що вона до мене саме звернулася намалювати для неї. Ну, обкладинку. Мені було дуже приємно. Мене підкупає простота. Зараз занадто багато розмитих кордонів між правдою і брехнею. Ми зараз, як в пітьмі, ходимо, навколо нас багато всього, шум постійний, і ми не знаємо тої основи, ми не відчуваємо землі під ногами. І, власне, її вірші – це те, на чому можна стояти. Це повна, абсолютна правда, щирість і, ну, світло.